Є лікар, медсестра, соціальний працівник, плануємо ще психолога ввести в цю бригаду. Це не швидка, не екстрена. Тобто, якщо комусь потребує такої невідкладної допомоги, це не та бригада, яка надає невідкладно. У нас виділено приміщення під хоспіс, це приміщення поліклініки колишньої вузлової лікарні. І зараз розробляється проектно-кошторисна документація для реконструкції цього приміщення в майбутньому під хоспіс. Але це тривалий процес.